друзі, заливка повним ходом. Ось дивіться, що таке щільовий пол. Так, друзяки, всім добрий вечір. Що у нас по новостям? Зараз швидко пролетимося, покажу. І також покажу. Руслан попрацював відео, вони вже там ангар заливають, сарай утеплили, потолок підшили. Коротше, все самі подивитесь. Давайте все по порядку. Погнали. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось за цією партією, що їх було 19 штук, у нас залишилося 11. Цих уже 11 штук, ми як думаємо, почнемо потихеньку після паски убирати і, напевно, місяця на два їх хватить. А там за ці два місяці підтягнуться наші ті, що на нижніх щелях, кантури. Ну а ці ось отакі. Всі, що більші були, ми все время вибирали. Ну, а ці ж, виходить, що підтягуються і підтягуються. Коротше, так. Хочу вам показати, що таке щільовий пол. Ну, по факту. Ось дивіться, що таке щільовий пол. Просто, ну, мені там багато разно пишуть, що я убираю щільові поли перед тим, як знімаю відео. Що я їх там вимиваю, вичищаю, всякі коментарі є. То пишуть, от в мене теж щіля, ну, в мене вони грязні. Я теж бачив багатьох щільовий пол, але він у нього постійно грязний. Чого у мене сухо, я не знаю. Вони он ходять туди, в те місто, в кінець, і все, і там затаптують, там же буває лежать. Яка в них вага? Ну, різні були. Було, ми убирали 195, 215, отака. Ось оцей такий, цей за 200, за 230, напевно. О, той, що стоїть здоровенький. Та й цей, що... Ну, коротше, вони всі хороші, такі вже мощні убирати. Убирати є що, будемо потихеньку, потихеньку за пару місяців уберемо. Бачите, наскільки обленився, що навіть воду не встає пити, той п'є, а той капельки ловить. Ось що таке реально щільовий пол. Ходиш, ну реально, як у... Не знаю. Вон, Віка в тапочках, ходиш як в хаті. І тут живуть свині, от чим діло. Тут свині гадять, какають, пісають. І гляньте, що. І ви ж самі, я все время, як тут викачую, я вам показував. Ну ось, як і мені, диви. Да? Мордочки. Ось вони де ходять в туалет. І тут аж вони ходять. Іди, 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 іди. Бо це будеш кричати, іди. Вивести першого. Ось вони ходять в туалет. А ну, ти будеш тут стояти. І тут аж його і затаптують. Це вони все время сюди ходять і тут його затаптують. Тут навіть дійшло до того, що вони в цей край ходять так, що я ось кормушку насипаю в оцю, а в оцю рядом не насипаю, бо бува промазують, як ходять в туалет, то в кормушку валять. Я думаю, їх небагато, хай вже, думаю, буде в одну. І тут в одну, а там у дві. І бачите, хто хоче там їсти, хто хоче їсти тут. Як наші малі жевженята поживають. Трошки вже розколихалися, трошки вже бідовенькі стали. Ну, починають приходити у себе. По носа. Та навіть по звуку чути, що не дрищуть, да? Повниш, як ото по нос був один раз у нас, так дрищуть.
Що ти бігаєш тут? Дрищуть усі ого-го. А зараз, ну хорошо. Я вам скажу здоровий жирний плюс, що корм хорошо перемішаний. Я навіть сам замітив. Вони їдять, у мене ж як крупорушка, вона тройка, але вона все одно одна крупніша, одна менша. Ну, по-разному було. Ідіть отсюди. Іди. Короче, оце хорошо змішаний корм, рівномірно. І я побачив реальний результат. Ось у мене поросятка, це ж не то, що одне, два, десять. 40 штук поносів не наблюдається. 40 штук, це вже їм... Підожди, їм завтра буде 10 днів, як ми забрали. Завтра 10 днів поноса ні в кого, ну, щоб ми бачили, ні в кого не було. Та й воно видно, жопки в усіх чистенькі. Ну, не де ж, вон, диви, не одної жопки. Ні, сухенькі. Сухенькі, так. Да. 40 штук, це показатель без їдійних уколів. Ми їм навіть не від глиста, не кололи, не від поноса, нічого. Просто свиноматок забрали, вода тут була набрата зарання, ну, щоб тепла була, і насипав при старті, стартом змішаний у нашому новому змішувачі. Красота, красота. Будемо обирати, будемо обирати. Хорошо так, як росте поголов'я, тут маленьке. Там на нижніх щелях трошки більше, там 5 місяців, так. Да. Тут вже 7 плюс місяців. І отак, виходить, цих убираємо, ті підтягуються, а там і ці підтягнуться. І так постійний общий цикл. І вже у нас зараз на даний момент покрито 3 їхніх мами покрилими, все. Це хорошо. І 4 тих покриті. 7 свиноматок покриті. І виходить такий замкнутий цикл, що ще й поросяток будемо продавати. Ну тоді, як будуть десь двох лишніх. Коротше, отак. Пичі. Да, в усіх жопки чисті, в усіх. І ти замітила, Вік, що малих уже, а тих, що виділялись маленькі, нема. Я хотів їх віддільно, їх не видно вже цих малих, вони попідтягуються. Вон мале якесь в кормушки, ото постійно сидить їсть, воно і підтягнеться. Оце в кормушки вони лазять буквально, ну, неділі 2-3. Потім вони не влазитимуть в кормушку і їстимуть всі нормально. Отак. Так зато в мене нема головняка з цими кормушками. Воду п'ють хорошо, все хорошо. Це, кстати, від одних матерів. Оце ж їхні мами, це перші опороси були, а це другий опорос. Їхні три мами. Безім'яна, тюльпанша, волосинка. І тут безім'яна, тюльпанша, волосинка. Це старші брати. Старші братухи. Отак. Ось, ну, багато людей і поробило собі щільові поли, і робить, і зараз куча людей планують робити, багато. І в основному мені пишуть, оце дивився, як у тебе, і рішив собі, і всі так. І всі так, тому що закрито. Того, що, ну, реально, ось, я вам показую. Свині бігають, здорові, все. А ходиш якось по бетону, так і там. Чистота, красота, сухость. І саме головне, немає оцієї вонізми свиням. Вона то може є отут внутрі, як взяти до свині, дотронутися, понюхати. Ну є, а так, щоб воні немає такої. У мене там свиноматок більше запаха, бо я ж навоз одних вивозю за двір, бо буває, що хтось під'їжджає, ой, щось запашок чути, ну принюхується. Я кажу, та тільки вивіз тачку від свиноматок. А, ну, на можливо. Тепер. Так, друзячки, всім привіт. Сьогодні ми обрали, ну, виходить, крайнього кабанчика перед
Пасхою. Все, до Пасхи вже різати не будемо. І також хочу сказати, що є у нас, появилися в нашій лінії, багато хто спрашував, із Бразилії, і жовті ручки для обжиловки, ножі, і також щось такі, якими я працюю, бразильські, і появилися. То в нас не було наявності, а це вже появилося. І також мусати і дороже і дешевше. Номер по ножам 095-89-210-38 Віка. І також є китайський. От якщо такий стоїть 770 Бразилія, Китай такий точно 200 гривень. І отакі є тільки китайські по 200 гривень. Коротше, отак. Покажу вам, яка сьогодні підчеревана у нашого кабанчика. Підчеревок свіжий, не охолоджений. Ножі дуже хороші. Та й Китаю багато хто бере, теж, ну, кажуть, непогано. Ну, понятно, 200 гривень чи то 770. Дивіться, як у нас все получилось. Оце підчеревок. Сьогоднішньо важили 195 кг. Отак. Зараз ще доріжу один кусочок, і все вже нарізано, все вже поформіровано. Також є в наявності. Це я кажу, що поставалося. Смалець. 10 літрових відер за 600 гривень, якщо 10. Якщо тільки 5 відер, то 400 гривень. Отак. Якщо одне, 100 гривень. Опти рішають усе. Також по ножам дзвоніть. Є Китай, є Бразилія. Ну і є сокири для м'яса, тільки трошки треба сокири підождати. Коротше, отак. Всім вам всього самого найкращого і бувайте здорові! Ну що, друзі, вітаю всіх. Хочу вам показати, на якому ми етапі зараз. Так, фасад ми повністю закінчили. Все готово під покраску. Потолок сьогодні зашили. Пароізоляція на місці. Нам залишилося лише вирізати під шахти отвори та й все. Потім на подальше, що залишається зробити Олегу, це йому поділити на секції. 5 на 5, 4 секції вийде. Відштукатурити метр висоти. Ну, як відштукатурити? Клеєм заармувати. Протерти все клеєм. Ну, взагалі все потрібно. Покрасити цей перший метр, як у Стаса. Все інше треба покрасити фасадною краскою. Ну і, звичайно, покрасить ОСБ плити.
наступний етап у нас залишається. Це змонтувати витяжки до шахти витяжні. Утеплити повністю все мінватою. Потім натягнути гідробар'єр, контррейку, обрешотка. І все, чекаємо на профліст. Да. На, це наш. Ось якось так, друзі. Хто думає, що у нас буде висота потолку, ну, 1,80 м, він помилявся. У нас, як бачите, дуже високо. Добрий ранок, друзі. Хочу вам показати, як виглядає витяжна шахта на землі. Друзі, показую вам утеплення кровлі 100 мм. Сьогодні ми змонтували витяжки, потім в процесі утеплюємо пленка, контрбрус, виштування і так далі. Ну що, друзі, хочу вам показати, на якому ми етапі. Сарай, рештування закінчили, все готово під профліст. Ось як це. Лобова доска теж прибита. Що ми зробили по ангару? Вчора підсипали піску, затрамбували капітально.
тут, напевно, саме внутрі три або чотири рази послойно трамбувалося. Сьогодні до нас приїде бетон. І будемо заливати плиту. Ось з цього краю це так виглядає. Тоді буду знімати, коли будемо заливати плиту. Ну що, друзі, заливка повним ходом. Такі справи. Друзі, плита залита. Три міксери пішли. 18 кубів. Ну достань сапог, Андрюха, покажи. Вот такие слояка. Так,
тут все, і тут якраз колеса ось ці перегорювало. Денис, выключай камеру. Ось такі ось справи. Заїзд невеличкий. Як Ніколаївці заказував, заїзд залили, так, Ніколаївці?